22 серпня по всій Україні в 10-й годині ранку були запалені свічки. Міліціонери вшановували пам'ять про своїх колег, які загинули, виконуючи свій службовий обов'язок. Свічки пам'яті запалені були і працівниками Тисменського районного відділу міліції. Сьогодні було проведено всеукраїнську акцію, в тому числі в нашому райвідділі, вшанування загиблих працівників міліції, які загинули під час виконання службових обов'язків у мирний час. Ми вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання, запалили свічки, і зараз кілька працівників ще підуть у храм, де поставлять свічки за упокій загиблих працівників міліції.